49 тисяч пенсіонерів Чернігівщини щомісяця отримуватимуть 500 гривень компенсації. 70% інсуліну хворі на цукровий діабет мають купувати за власні гроші. Чому так склалося? Півроку без автомобільного сполучення із сусіднім селом. На Семенівщині відремонтують дерев'яний міст, що сполучає два райони. В ефірі підсумковий випуск новин на UA Чернігів. Мене звати Наталія Гоман. Добрий усім вечір. Пенсіонери, яким виповнилося 80, від сьогодні щомісяця почнуть отримувати компенсаційні виплати розміром до 500 гривень. Це рішення уряду. Таких людей на Чернігівщині понад 49 тисяч. Детальніше про пенсійні зміни розкаже Марина Лялеко. 80-річна жителька села Дробиші Марія Лавриненко живе сама. Отримує пенсію 2184 гривні. Про доплату до пенсії таким, як вона, почула вперше. Каже, ця доплата для її гаманця буде відчутною. Пенсія, де ще 500 додають, вже ясно, вже почувствую. А якщо кожен раз буде давати у пенсію, значить, велика допомога. Дякую за цього. І розповідає, що зможе купити за доплату до пенсії. Хліба. Сахару. А ви знаєте, то ще одне, а друге ще таблетки. Все, забирають. Все таблетки забирають, яку пенсію дати, і ті забирають. Тому що все дорого, все не купити. А без таблеток жити нам уже не можна. Все болить. З 1 квітня уряд ввів зміни, за якими пенсіонери, яким 80 років або старші, мають право на компенсаційну виплату в розмірі до 500 гривень. І ще одна умова – розмір їхньої пенсії не може перевищувати середньої заробітної плати в Україні за 2019 рік, а це 9205 гривень. Цю виплату пенсіонери отримуватимуть щомісяця, каже начальник управління застосування пенсійного законодавства Головного управління Пенсійного фонду України Любов Кисла. Тут така вимога, щоб людина отримала, щоб людина була досягла 80 років, щоб вона отримувала пенсію про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і щоб вона мала стаж, чоловік 25, жінка 20 років. От тоді, якщо навіть з оцією доплатою розмір пенсії буде менше, аніж 2600, то розмір пенсії встановлюється на рівні 2600. Тобто менше він бути не може. Вже від сьогодні ці виплати зможуть отримати понад 49 тисяч пенсіонерів по всій області, каже Любов Кисла. Виплачувати їх будуть разом з пенсією. У цій постанові також, значить, передбачена одноразова виплата одноразової грошової допомоги у сумі 1000 гривень. Виплата цієї одноразової допомоги також буде здійснюватися у квітні місяці, відразу після того, як Верховна Рада України внесе зміни до закону України про державний бюджет України на 2020 рік. 1000 гривень зможуть отримати 4 категорії громадян. Серед них – пенсіонери, в яких на 1 квітня цього року розмір пенсії з усіма виплатами та надбавками менше 5000 гривень. Люди з інвалідністю та інваліди з дитинства, які одержують державну соціальну допомогу. Люди з інвалідністю та ті, що не мають права на пенсію і отримують державну соціальну допомогу. А також люди, що досягли пенсійного віку, але не напрацювали необхідного соціального стажу для призначення пенсії. Тому їм призначена тимчасова державна соціальна допомога непрацюючій особі. Також з травня місяця планують провести індексацію всіх пенсій на 11%. Перерахунки пенсій проводяться індивідуально кожній людині на підставі її документів, які знаходяться в її пенсійній справі. Тобто це буде кожному індивідуально. Перерахунки будуть зроблені автоматично. Пенсіонерам нікуди ходити не треба. Виплачувати перераховану пенсію будуть, як і раніше, через банки або поштові відділення, каже Любов Кисла. Марина Лялеко, Тетяна Лось, Валерій Циркун, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. Компенсація за інсулін для чернігівських хворих на цукровий діабет не дофінансовується державою. Про це Суспільному сказав начальник управління охорони здоров'я міської ради Владислав Кухар. За його словами, міська влада зі свого боку передбачила витрати на інсулін у міському бюджеті. Субвенція на забезпечення хворих на цукровий діабет першого типу не надійшла із державного бюджету. Як це впливає на тих, хто потребує інсуліну, дізнавалась Ольга Онищенко.
Максиму Висторобському 29 років. 27 з них хлопець хворіє на цукровий діабет першого типу. Нині, каже він, не отримує безкоштовно половини інсуліну, якого потребує. Перебої з отриманням інсуліну на самом деле вже доволі давно. Однако на протяжении нескольких последних месяцев, это где-то еще с осени началось, и инсулин, да, его выдают кому половину, кому и еще меньше, там даже вплоть до 30%. Мне дают половину, так как у меня всего два флакона. Поэтому тут уже никак не разделить. Иногда приходится докупать. Но это не так часто случается. Есть определенный запас, но он в рамках нескольких месяцев. То есть если он закончится вообще, то я даже не знаю. Раз на місяць, каже Максим, йому треба йти до лікарні за інсуліном. Діабетики знаходяться в зоні риска, то при этом все равно приходится ходить в поликлинику, где врач выписывает рецепт, и потом с этим рецептом идти в аптеку, где выдают инсулин. По-другому это сейчас не работает. Третину потреби в інсуліні не отримує Ірина Дідевич, яка також має цей діагноз. За її словами, решту препарату, а це 70%, потрібно купувати самостійно. Я хворію вже на цукровий діабет 31 рік. Спочатку давали 40% від потреби, а зараз отримую 30% від потреби. І не знаю, що мені, куди мені звертатися, що мені робити, бо мені не вистачає цього інсуліну для життя. Пенсія у мене 1638 гривень, а інсулін коштує набагато більше. Я ж мушу колоти повну дозу, і тому я мушу докуповувати цей інсулін, бо менше вколоти не можна, бо цукор буде вищий за норму, і самопочуття відповідно буде погане. І тому це приходиться або десь менше трохи чогось з'їсти, щоб цукор був менший, але ж все рівно потрібно, щоб було повноцінне харчування, і на це харчування також треба колоти дози, які визначив лікар. Для мене це дуже велика проблема, і в моїх колег по хворобі також людям не вистачає ліків. Начальник управління охорони здоров'я міськради Владислав Кухар сказав, що міська влада передбачила витрати на інсулін в місцевому бюджеті. За його словами, проблема в тому, що досі не надійшла субвенція з державного бюджету на забезпечення хворих на цукровий діабет першого типу. Ми очікуємо, що десь приблизно 15 квітня ці кошти з'являться у нас в місті. Як тільки кошти ці будуть, то, звичайно, ми проведемо перерозподіл тих, хто недоотримав в цьому місяці, в квітні, необхідну кількість, ми додамо її, а ті, хто там буде звертатися, сподіваюся, після 15 квітня, вже отримають те, що держава передбачила на забезпечення виконання цього питання. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному. Мешканці гуртожитку на вулиці Білова у Чернігові викликали поліцію, бо підозрюють сусідів у порушенні умов самоізоляції. У гуртожитку проживає жінка, яка їхала в одній машині разом із чоловіком з Корюківки, у якого виявили коронавірус. Жінку з родиною відправили на самоізоляцію, однак живе родина у гуртожитку блочного типу. Кухнею та санвузлом вони користуються разом з іншими родинами. Загалом у блоці 7 кімнат, сказав Суспільному заступник старшого по будинку Віталій Пацук. Є 6-7 кімнат в залежності від блоку, і в них один туалет, одна кухня. Скажімо так, ну це одна велика сім'я, в якій вони живуть і спілкуються. Ну, на даний час, наскільки я знаю, мати, батько, дівчина, якщо виходять до туалету, вони в масках, вони в рукавичках, тобто ну, не порушують. А от є дві особи, ну, які порушують. По словах урядової гарячої лінії, по словах сімейного лікаря, який у цієї дівчини контактувавши, по словах лабораторії, яка проводить на даний момент дослідження,
всі мешканці будинку, вірніше, не будинку, а блоку, в якому мешкають, тому що це є блочна система, це є гуртожиток, повинні бути на самоізоляції. На даний момент одна особа, яка являється соцробітником, вона контактує з старшими особами, вона порушує самоізоляцію. А друга – це чоловік, який, на жаль, вживає алкогольні напої, ну і впливу на нього ніякого нема. Завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Анна Піщанська сказала Суспільному, що результати ПЛР-тесту жінки, яка контактувала із корюківським хворим, поки не готові. У поліції пояснили, у такому разі вони не можуть обмежувати пересування інших мешканців гуртожитку. Протоколів не складали, жінку вдома не застали, бо вона була на роботі. І з її чоловіком провели профілактичну бесіду. Межити її найближчу сусідку, якщо вони проживають в одному блоці, ми не можемо, бо нема підстави, щоб її якось обмежувати в її правах. Бесіди, звичайно, проводяться і в даному випадку проводяться, тому що, в першу чергу, це направлено на збереження і його здоров'я, і здоров'я оточуючих, саме через те, що ми не можемо говорити, був контакт, не було контакту. Рекомендується все-таки дотримуватися заходів або самоізоляції, або ж хоча б тих правил гігієни, які прописані в постанові стосовно карантинних заходів. Чоловікові порекомендували 14 днів побути на самоізоляції. Він поліцейських послухав і пішов додому. Через деякий час знову вийшов на вулицю на перекур. А ви в якому блоці живете? Люди, скажімо так, нервують, не знають, що робити. Магазин, який поруч, дійшло майже до сутичок, тому що особа, яка вживає, приходить туди і спробує купити алкоголь, але його не пускають туди. Результати досліджень ПЛР-тестів на коронавірус мешканців блоку гуртожитку мають бути завтра. Загалом за час існування лабораторії для проведення ПЛР-тестів на коронавірус у Чернігові там провели 79 аналізів, сказала Анна Піщанська. Сім мільйонів гривень для погашення кредиту на утеплення будинку 15 ОСББ Чернігова не отримають. Про це Суспільному сказав начальник міського управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц. Гроші за програмою відшкодування теплих кредитів, а це 5 мільйонів гривень, закінчилися торік. За її умовами місто мало оплатити до 40% тіла кредиту на придбання матеріалів. Натомість ОСББ, каже Ярослав Куц, використовували гроші і на проведення робіт. Через це, з його слів, грошей, передбачених програмою, вистачило не всім. Деталі в сюжеті Дар'я Янушкевич. Будинок на вулиці Доценка, 24 у Чернігові. Його торік утеплили за програмою енергозбереження «Теплий кредит». За умовами програми, місто мало оплатити до 40% тіла кредиту на придбання матеріалів. Грошей, каже голова ОСББ, власник 24 Юліан Комков, на їх будинок не вистачило. Якщо б ОСББ отримала б в повному об'ємі всі компенсації, які отримала б, то ОСББ бы остачу тела выплатила бы безболезненно, как и рассчитывала. В связи с тем, что львиная доля процентов тела кредита не погашена, а это 40% от тела процента, то, по примеру моего ОСББ, вместо 5 тысяч мы платим только 26 тысяч ежемесячно проценты по кредиту. Что у будинку стало теплее, его мешканцы, кажуть, відчули. Почувствовали и по теплу, и по счетам. Теплее намного. Вот, и в плане финансовом тоже намного легче. Я одевалась, всегда ходила в теплых носках, в теплой куртке в квартире. Я всю жизнь хотела собрать денег и утеплить, но откуда у пенсионера деньги? Так що утеплили, так я довольна. Тепло відчули, а на компенсацію за кредитом грошей не дали. Як сказав начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц, так сталося, бо за цією програмою використали всі передбачені в бюджеті гроші. Це 5 мільйонів гривень. Повну компенсацію за кредитом отримали 7 ОСББ. Гроші ОСББ мали брати лише на закупівлю матеріалів, а вони використовували їх і на виконання робіт, каже Ярослав Куц. ОСББ стали вартість матеріалу включати вартість робіт.
І таким чином вони 80% вартості матеріалів з роботами відшкодовували за рахунок міського і державного бюджету фонду енергоефективності. Якби вони брали, як написано по програмі, тільки на матеріали, то цих би коштів вистачило всім. Але вони в вартість матеріалів включили вартість робіт, тому вартість матеріалів в ціні зросла. Але ті, хто встиг, тим вийшло зручно, а ті, хто не встиг, ті не отримали коштів з міського бюджету. Ще 15 ОСББ грошей не вистачило. Загальна сума за кредитами – 7 мільйонів гривень. Голова ради ОСББ при міському голові Чернігова Максим Конашевич каже, зараз розробляють нову програму теплих кредитів на наступний рік. Каже, сподівається, що у міській раді знайдуть гроші на відшкодування цим ОСББ. Бюджетні роки, фінансування починається з квітня-травня місяця, тобто ось саме зараз, можливо, будуть знайдені кошти, і ми не сподіваємось на те, що міська рада все ж таки знайде кошти на погашення кредитних зобов'язань. ОСББ не може далі, скажімо так, проводити планові ремонти і в задовільному стані, і навіть в хорошому стані содержати дома. Вони стоять перед можливістю либо платити проценти, либо йти в просрочку з банками, щоб обслужувати дом. Дар'я Янушкевич, Роман Закревський. Новини на Суспільному. Дерев'яний міст через річку Ревна у Баранівці Семенівського району відремонтують до літа. Про це Суспільному сказав лісничий Семенівського держлісгоспу Василь Марченко. Через переправу люди їздили за продуктами у найближче село. Міст на півсотні кілометрів скорочував шлях до Курюківки та Чернігова. Півроку, як частина переправи зламана. Тоді провалилась машина з дровами. Деталі в сюжеті Олексія Коцепчука. Тетяна Зикова живе на краю Баранівки, на березі Ревни. Міст через річку, каже жінка, зламаний від осені. У октябрі місяці прошлого року, 19-го, везли дрови, і з дровами машина упала у річку. У Баранівці 15 жилих хат, плюс приїздять дачники. Міст сполучає з сусіднім селом – Шишківкою. Це вже інший район – Корюківський. Але найближчий магазин і транспортна розв'язка – там. Тепер заїзд на переправу проламаний. Пішки пройти можна, транспортом не проїдеш. Ми зерно нам привозять із Корюківського району, з Шишковки. І в Чернігов нам проще добратися, ніж до Семеновки. Що ми в Семеновку, сільсовет, коли бачили машину, а тут конем приїхали, забрали на маршрут, куди й поїхав, прямо в Чернігов. Так нам мост треба позаріз. Дорога до Чернігова через міст коротша на півсотні кілометрів, ніж в об'їзд, каже Микола Макаревич. Я машиною приїжджав, легковою машиною, і сюди розстояння 110 кілометрів до Чернігова, ну 120 кілометрів до Чернігова, а по кругу їхати по піскам, по лісам, по цим 175-170 кілометрів. Олександр Прозоров привіз свою бабусю з Корюківського району. Вона – колишня жителька Баранівки. Приїхали в гості. Село вже залишилися самі пенсіонери, але тут місця красиві, мальовничі. Тут би дачні, ну, багато дачників там влітку приїжджають. А зараз, ну, бачите, звісно, дехто буде їздити, але ж мені здається, краще, ну, набагато краще було сюди, навіть я сюди один раз було приїздив. Ремонт потребує весь міст, щоб замінити повністю, тому що сполучення з Карюковським районом і ближче до Чернігова людям добиратися, і магазин ближче, як до Семенівки 30 кілометрів, то до Шишківки ближайший населений пункт 7 кілометрів. Грошей на ремонт мосту не було, каже Алла Протапщук. У грудні Орликівська сільрада приєдналась до Семенівської ОТГ. Каже, попросили допомоги у громади і Держлісгоспу. Переправу відремонтують до літа, сказав лісничий Орликівського лісництва Василь Марченко. Я думаю, що місяця півтора ми там його підремонтуємо. То, що провалилося, і там чуть далі. Ми наростимо, поб'ємо села, і воно, звісно, не те, що там буде ешелоніровано щось їздити, тому що воно такое там і не треба. А де-то машинка там до рівня УАЗа, може, навіть грузовичок. Семенівський міський голова Сергій Даденко підтвердив, міст відремонтують в травні або червні, в залежності від того, скільки триватиме карантин. Олексій Коцепчук, Євген Козунець, новини на Суспільному. Це всі новини вівторка. Актуальну інформацію дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах та на сайті Суспільне.Медіа. Шукайте Чернігівщину у вкладці «Регіони». Будьте здорові та бережіть себе і своїх рідних. На все добре!